Іван Василь проходить прикордонний контроль у пункті пропуску Рава-Руська. Чоловік повертається до України з Польщі. Крім паспорта, дає на перевірку ще й сертифікат про вакцинацію від коронавірусу. 4 вересня в мене була друга вакцина. Вирішив по своєму здоров'ю, переживаю, щоб я був здоровий. Так в житті здоров'я буду дякувати, а так буду ще більш впевнений. Я кажу, що я правильно. Якби так всі щипалися, не боялися, і ми були всі здоровші набагато. В'їзд в Україну дозволяють лише за наявності паперового або електронного сертифіката про вакцинацію. Достовірність цих документів перевіряють за допомогою спеціальної програми Safe Border. Вона автоматично оновлюється. Туди внесені сертифікати всіх країн Європейського Союзу. Підійде також і довідка про перенесену хворобу, але не давніше, ніж за півроку. Іноземці обов'язково повинні мати повний курс вакцинації і страхування. Не стосуються ці вимоги тих, хто їде транзитом. Відскановуємо QR-код. І бачимо, що сертифікат є дійсний, що вакцина зроблена 20 серпня цього року. Якщо сертифікат не дійсний, воно засвідчується червоним і пише «не дійсний». Тоді ми доповідаємо і перевіряємо, в чому справа. В паперових сертифікатах ми перевіряємо печатки закладу, такий заклад дійсно поставить від печатки і печатку лікаря. Ті, хто ще не вакцинувалися і не хворіли на ковід нещодавно, при перетині кордону повинні обов'язково встановити додаток «Дій вдома». Заходьте, будь ласка, підключайтеся до інтернету, щоб допомогти. Встановлюйте, я не знаю, як встановлювати його, що я буду встановлювати. Заходьте в Play Market, особа вносить свої дані, ми звіряємо, там є кнопочка «Прикордонний перевірив», тоді додаток вже є активний, і ми носимо в базу даних, відзначаємо, що додаток встановлений, особа може співпрямувати місце призначення. Далі ж протягом 3 днів потрібно зробити ПЛР чи антиген-тест, а інакше доведеться піти на самоізоляцію на 2 тижні. Варто знати, що перетинати кордон іншої країни із сертифікатом про щеплення можна лише за 14 днів після другої дози. Через це Ярослава та Назарія завернули на кордоні поляки, тож вони повертаються назад до України. Вони б нас пустили, але потрібно було б карантин просто сидіти. Ми так вирішили. До суботи посидимо і потім в'їжджаємо нормально. 28 числа ми щеплення робили, а сьогодні тільки 9, значить ще 14 днів немає. На 15 днів можна в'їжджати. Їдемо на 3 місяці, 2 місяці і вертаємося там до місяця вдома і далі їдемо. Дуже часто люди із підробленими сертифікатами самі ж себе видають. Спочатку виявляли в ході опитування з людьми, тому що багато людей, які їх отримували незаконним шляхом, не розуміли, хто їхній сімейний лікар, навіть не знали. Не знали, в якому медичному закладі вони проводили щеплення. Не розуміли, скільки часу потрібно між першою і другою дозою. Також проводили роботу з сімейними лікарями, оскільки багато є таких ковід-сертифікатів, де сімейний лікар, взагалі такого сімейного лікаря не існує. Тоді ми по даному факту повідомляємо представників Національної поліції і направляємо повідомлення про можливе вчинення кримінального правопорушення. Загалом у пунктах пропуску Львівщини вже виявили 205 підроблених ковід-сертифікатів про вакцинацію. Зоряна Казьмирук, Володимир Квятковський, 24 канал.